відповідальне споживання єдиний спосіб виживання. Отже, за відповідальне споживання. Відповідальне споживання єдиний спосіб виживання. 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 Відповідальне споживання. Виживання. Відповідальне споживання. Відповідальне споживання. Єдиний спосіб виживання. Відповідальне споживання. Споживання. Єдиний спосіб виживання. Відповідальне споживання. Єдиний. Відповідальне споживання. Єдиний спосіб виживання. Єдиний спосіб виживання. Відповідальне. Єдиний спосіб виживання. Відповідальне споживання. Отже, виживання. Відповідальне споживання. Єдиний спосіб виживання. Відповідальне споживання. Виживання. Відповідальне споживання. Отже, відповідальне споживання. Єдиний спосіб виживання. Відповідальне споживання. Єдиний спосіб виживання. Відповідальне споживання. Єдиний спосіб виживання.